14-річного хлопчика-велосипедиста вчора ввечері збила автівка. ДТП трапилось у селі під Виноградів на центральній вулиці. На місце події прибула слідчо-оперативна група. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження. Машину затримано на штрафмайданчик. Обставини трагічної автопригоди з'ясовують слідчі. Встановлено, що винуватцем в аварії був 53-річний житель села Ботар Виноградівського району. Водій не вжив всіх відповідних безпечних заходів і скоїв наїзд на 14-річного хлопця. Швидка доправила хлопця до районної лікарні. На жаль, стан важкий. Дитина перебуває в реанімації, за життя його борються лікарі. За попередньою інформацією, водій був тверезий. Поліція розпочала за даним фактом кримінальне провадження.